Рівняни 2 роки жили із проблемами з водою. Мешканці 5-поверхового будинку на вулиці Млинська, 13А, вже забули, що таке помитися після роботи чи почистити зуби зранку. Ще 2 роки тому вони зіштовхнулися із проблемою з водопостачанням, котра внесла багато незручностей у їхнє життя. Як зазначають самі мешканці, вода є лише на першому поверсі, а іншим доводиться чекати, поки настане ніч, оскільки саме тоді на декілька годин з'являється вода. Ну, часом є вода, отако, в період такий, ночою, знаєте, вже тиск видно. От, вони там банки набирають, оці бутлі 5-літрові. Погано вже, другий рік немає, ми на п'ятому живемо, зовсім немає води. Буває таке, що ловимо, буває таке, що днями немає, навіть помитись, постиратися не можна. От зараз прийшла, води не було вранці, сьогодні приїхала я з села. Я з роботи носила, наприклад, я тут радишком роблю, було таке, набираємо миски. Просто набираємо, якщо буває, що без води сиділи, да, було і таке. Я живу на третьому поверсі, на третьому води немає. Я не можу сказати, водоканал приїжджав весь час, шукали, але вони не могли знайти, де воно, що. Як стверджують мешканці будинку, вони разом із головою ОСББ неодноразово зверталися із скаргами до рівня облводоканалу з проханням допомогти вирішити проблему з водопостачанням. Ми писали звернення на водоканал, ми телефонували кожний день на диспетчерську водоканалу. Тобто приїжджали працівники з водоканалу, майстер приїжджав, вони все оглядали повністю. І висновок такий про те, що потрібно шукати причину в наших мережах. Голова ОСББ додає, що не погодився з висновком рівня облводоканалу. 2 роки тому назад ми виконали капітальний ремонт заміни холодного водопостачання в будинку, але цей проєкт на цей ремонт виконував сам рівне облводоканал. Тобто ми на це також ссилалися, про те, що не може бути причин, тому що ви самі зробили нам цей проєкт, який ми виконали. Зрозумівши, що самотужки голова ОСББ вирішити проблему не зможе, він звернувся до виконавчого комітету Рівненської міської ради. Коли ми задіяли вже представників з міськвиконкома, нам, слава Богу, допомогли дуже швидко. Тобто ми звернулися, на протязі 24 годин нам відновили холодне водопостачання. А от у Рівнеоблводоканалі зазначають, що будинок не знаходиться на балансі підприємства, тому вирішувати цю проблему мали не вони. Враховуючи чисельні скарги, сьогодні послав своїх робітників обстежити ділянку мережі, яка не належить, не є на балансі підприємства. І вияснилося, що був закритий вентиль. І коли мої колеги його відкрили, питання знялося саме по собі. Тобто звинувачувати водоканал в неналежній експлуатації зовнішніх мереж, які не перебувають на балансі водоканалу, я думаю, що це не варто того робити. Отож, мешканці будинку задоволені, що проблему вирішено. Однак на чиєму балансі знаходиться будівля та хто насправді має займатися вирішенням цього питання, залишається відкритим. Денис Дєдух, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.